Наслідки, власне, маємо 5 хвилин, так, і хочеться, щоб от ми змоделювали. У нас є ця карта, яку вчені поширювали, так, як, зокрема, можливо, радіація може піти Україною. Коли казати про те, що от вона справді піде, так чи інакше, по тих чи інших куточках, чи буде якась інша форма теракту, які проблеми характеру біологічного інших можуть виникти у нас і не лише у нас? Тут основна проблема в тому, що розповсюдження радіації дуже радіонуклідів, радіоактивних речовин дуже важко контролювати. Тобто, як завжди говорять радіобіологи, радіація не має кордонів, тобто ти не можеш сказати, що ось тут є Україна, сюди йди, а там Росія, туди не йди, будь ласка. Тобто це є основна проблема, і в разі, якщо таки станеться випад з найбільшої атомної станції в Європі, забрудненими можуть стати і Чорне море, і Дніпро, і там Південь України, так, і центральна частина також. Але не потрібно забувати про те, що атомні електростанції – це дуже безпечні об'єкти. Вони будувалися, і технології безпеки оновлювалися з урахуванням всіх інцидентів, що ставалися, власне, на атомних станціях. Ми знаємо найбільше, тобто ми знаємо Чорнобиль і Фукусіму, але насправді, якщо подивитися у Вікіпедії, то інцидентів стається доволі багато, і кожен з цих інцидентів МАГАТЕ розбирає на кісточки і потім пропонує, власне, якісь нові заходи і методи безпеки, методи забезпечення безпеки. Тому все те, що відбувається, дуже схоже на ядерний шантаж, які використовують для того, щоб змусити Україну, змусити Київ капітулювати, а отже і змусити капітулювати увесь сучасний світ і, власне, довести те, що міжнародні організації, такі як ООН і МАГАТЕ, не мають жодної сили над, пробачте за каламбур, грубою силою, власне, над Російською Федерацією. Тому тут питання, це така гра. Гра на високому політичному рівні про те, чи відступить назад Україна і разом з нею увесь світ, чи, можливо, ми все ж таки зможемо знайти якісь еволюційні шляхи розвитку і розвиватися кудись далі у майбутнє. От я поки ми говоримо, дивлюсь на цю мапу, так, поширення можливого радіації, яку змоделювали за погодою останніх днів, бачимо, от на Донбас рушає велика хвиля, власне, потім розповзається і тупо просто по Дніпру, йде вгору, до півночі, до Білорусі, потім от на Балтику, на Польщу, до Румунії повертається, до Східної Європи. От якщо казати про перші реальні наслідки, що можемо пригадати, от навіть за Чорнобилем, якщо йти, як тоді вода, земля, природа, от що, власне, що треба виокремити? Важлива штука в тому, у цій карті, що Інститут гідрометеорології зробив це передбачення, власне, на яке? На 18 число. Тобто вони взяли на 18 плюс 3 дні. Тобто вони взяли до уваги ту погоду, яка була вчора, сьогодні і завтра. Напрям вітру змінюється, і розповсюдження радіонуклідів так само змінюється. Що було після Чорнобилю, і що є надзвичайно важливим, звичайно, в разі ядерної катастрофи, це робити йодну профілактику, тому що Україна ендемічна за нестачею йоду, але у нас все наразі не так погано, як було після Чорнобиля, тому що у нас законодавчо йодовані і сіль, і рослинна олія. Але все ж таки, в разі, якщо станеться якась така провокація, варто мати аналогове радіо, варто слухати суспільних мовників. На аналоговому радіо, тобто на FM-хвилях, будуть точно транслюватися попередження про те, що сталася якась радіаційна аварія, а також будуть транслюватися пояснення щодо того, як вести себе в разі такої радіаційної аварії. Якщо вам по радіо скажуть, що потрібно прийти в аптеки і купити чи взяти таблетки калій-йодиду, тоді треба це зробити. Але якщо по радіо скажуть сидіти вдома і не висовуватись, то, власне, це і треба робити. Для мене дуже важливо зазначити, що система цивільного захисту в Україні доволі непогано працює,
в тому числі Державний науково-технічний центр ядерної та радіаційної безпеки розробляв засоби і методи захисту, що можуть відбутися, що можуть бути використані в разі радіаційної аварії, і нас обов'язково про це повідомлять. Ну, це головне, і тут ми покладаємося на ці повідомлення. З повітряними тривогами, скажімо, як би це так іронічно не звучало, ми вже відпрацювали цю практику, і ми вже розуміємося на сигналі «Увага всім». Не дай Боже, максимально не дай Боже, щоб сталося щось подібне от із АЕС. Ми віримо в здоровий глузд, хоча Росії цього бракує. Спасибі вам за коротке інформативне включення. Олена Перенюк, співробітниця Інституту проблем безпеки АЕС НАН України.